Тим часом перед судом постане зловмисник, який розвідував українські позиції реактивної артилерії на півдні для російських загарбників. Затримали його ще у червні під час спецоперації в Одесі. В агента вилучили бойову гранату, майже пів кілограма тротилу, електродетонатор, а також мобільний телефон з листуванням. Зрадником виявився місцевий житель. Зібрані ним дані окупанти планували використати для масованих ракетних ударів і проведення диверсій. Затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.